Másik volt, délszorú. A tudusra van, de... Першу чергу ми зробили полив на стадіоні, зробили роздягальні, зробили душеві для гостей і для домашньої команди. Тепер триває внутрішні роботи. Десь років 30 тому при команді «Керамік» робилося тут ремонт капітальний. Прийшло 30 років, воно вже просилося зробити капітальний, знову капітальний ремонт. Футбольне поле буде одне з кращих, скажімо так, у п'ятерці. В п'ятерці області. Душові і роздягальні будуть теж саме на рівні там. Первого класу. Роботи ще не закінчилися. Ми мусимо грати в Петрові за счет ремонту, за счет реконструкції.